Заводський суд призначив штраф голові облради Вікторії Москаленко за неявку для надання свідчень. Сьогодні у Миколаєві розведуть одразу три мости. Другого ранку в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Одна тисяча гривень штрафу за неявку для надання свідчень сплатить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Таке рішення ухвалив суддя Заводського районного суду Сергій Щербина. Судове засідання розпочалося о 8:15. Серед присутніх – слідчий другого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов, секретарка судового засідання Анастасія Єлишева, головуючий суддя у справі Сергій Щербина. Голова обласної ради Вікторія Москаленко до суду не прийшла. Суд ставить на обговорення та з'ясовує вашу думку щодо можливості розгляду даного клопотання у відсутності особи, щодо якої ставиться питання про накладення грошового стягнення. Шановний суд, вважаю за можливе відсутності особи. Дякую. Суд, вислухавши думки учасників судового засідання, керуючись положеннями статті 146 частини 2, відповідно до якої про час та місце розгляду клопотання повідомляється службова особа, яка його винесла, та особа, на яку може бути накладено грошове стягнення, проте їх неприбуття не перешкоджає розгляду питання. Враховуючи інформацію, надану секретарем судового засідання, суд ухвалює провести судовий розгляд у відсутності Москаленко Вікторії Вікторівни. У відповідності до частини 2 статті 66 КПК України свідок зобов'язаний прибути за викликом до слідчого. Однак свідок Москаленко, будучи викликом на 11.11.2019 року, слідчим для відібрання експериментальних зв'язків підписів для проведення першознавчої експертизи, не з'явилося без поважних причин 14.11.2019 року 10 годині та про причини неприбуття слідчого не повідомило, згідно частини 1 статті 139 КПК України. Враховуючи виконані керуючі статтями 131, 132, 139, 144, 145, 146 КПК України, прошу накласти грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на свідка Москаленко Вікторії Вікторовна 5.05.79 року народження, яка працює головою Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22, за невиконання процесуального обов'язку прибути за викликом до слідчого під час досудового розслідування кримінального провадження, передбаченого пунктом 1 частини 2 статті 66 КПК України. Слідчий другого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов розповів, що повістку про виклик до слідчого вручив Вікторії Москаленко особисто. Мною безпосередньо було вручено Москаленко Вікторії Вікторовні дану повістку. Ця повістка вручалася у приміщенні будівлі Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22. І цю повістку є... То ви прийшли до, за містом роботи? Так, я за містом роботи свідка, вручив повістку безпосередньо неї, вона безпосередньо розписалася за цю повістку. Шановний суд, це затягує досудове розслідування у кримінальному провадженні, необхідно призначати необхідні експертизи в даному кримінальному провадженні. Тому неявка свідка затягує досудове розслідування та встановлення істини у кримінальному провадженні. О 9:35 суд оголосив рішення. Згідно зі статтею 138, 139, 144, 146 КПК України, є підстави для накладення грошового стягнення, розмір якого слідчий суддя визначає 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1003 гривні 50 копійок. З урахуванням встановлених обставин слідчий суддя вважає клопотання слідчого про накладення грошового стягнення обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко з рішенням суду не згодна. Дійсно, приходив слідчий, запросив мене на допит. В телефонному режимі ми домовились про переніс цього допиту, але в той же час була ухвала суду про те, що на мене наклали стягнення 1000 гривень, що я не з'явилася вчасно на допит. Цю ухвалу, звісно, я зараз буду писати заяву на скасування, тому що вона не підлягає скарженню. Я в той же час заявляю, що готова піти на допит, але надати всю інформацію щодо цього рішення сесії. Цим рішенням сесії громади отримали 82 мільйона гривень. Абсолютно впевнена в тому, що рішення сесії не може бути підроблено головою, тому що рішення сесії – це результат колегіального голосування. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Нагадаємо, Державне бюро розслідувань веде досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом внесення завідомо неправдивої інформації до рішення сесії номер 22. Засідання сесії відбулося 16 травня. Вікторія Москаленко 11 листопада мала надати експериментальний зразок підпису, але до слідчого не з'явилася. Сьогодні у Миколаєві розведуть відразу три мости. За інформацією комунального підприємства «ЛУ Автодоріг», розведення Південно-Бузького, Інгульського та пішохідного понтонного мостів відбудеться з 12 до 13 години. З акваторії державного підприємства «Суднобудівний». Миколаївський суднобудівний завод вийде середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». Зараз передаю слово студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось о 8:00.